Міф – документальний фільм про історію життя Василя Сліпака, оперного співака зі світовим ім'ям. Чоловік 19 років жив у Франції, був солістом Паризької національної опери. Проте у 2014-му повернувся на Україну, аби захищати батьківщину від ворога. Виконуючи бойове завдання на Сході, загинув від снайперської кулі. Головне питання кінострічки «Міф» – за що? За правду, бо Василь був проти будь-якої несправедливості, вона Василя дуже зачіпала. Завдяки його смерті про нашу війну дізналося, навіть не дізналося, бо в Україні всі насправді знають, що в нас йде війна, але набагато більше людей, я думаю, зацікавились питанням взагалі, хто там перебуває, чому вони там перебувають. Диктатор Сантерпель, агрофрака! Белісімо, браво, браво! Робота над фільмом тривала 1,5 роки. Режисер використовував архівне відео, аби показати глядачеві, яким Василь був у повсякденному житті на сцені на війні. Автори розповідають, назва кінострічки не випадкова. Міф – так себе назвав Василь Сліпак. Його попросили придумати собі позивний. Він назвав себе Міф, це його улюблена оперний персонаж, Мефістофіль. Ось. Він себе назвав Міфом. Кращого не можна було придумати, ніж назва Міф. Особливістю міфу є використання анімації та двох сюжетних ліній. Одна з них – це історія Василя, друга – оповідання Джані Родарі «Джельсоміно в країні брехунів». Джельсоміно своїм потужним голосом рушить там всі тюрми, де сиділи люди, які були, говорили правду. Ось. Ну і, в принципі, він був таким революціонером, цей Джельсоміно. У нас, схоже, історія дуже сильно вибудовувалася. Ми вирішили таким чином поєднати тих дві сюжетних лінії. Тим часом у кінозалі зібралось близько 1,5 сотні глядачів. Серед них Ілля Зелінський з побратимами. Чоловік у минулому військовослужбовець, служив добровольцем у полку Азов. Тому тема фільму цікава для нього. Каже, подібні кінострічки вчать патріотизму та розповідають українцям про їхніх героїв. Я, по-перш за все, прийшов тому, що це був доброволець, про те, що це була вже людина, яка дійсно могла творити і творити, а вона обрала захист країни. Для мене це персона, яка мені цікава. Я цікавився долею взагалі Василя, що він чим займався. Вирішив прийти подивитись, бо мені суто цікаво просто подивитись про дійсно гідну людину, дійсно героя України. Фільм триває 63 хвилини. Вже сьогодні кінострічку побачать у Вінниці та Херсоні. А офіційний прем'єрний показ відбудеться 8 лютого у всіх кінотеатрах країни. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.